Ідея зробити ебірне печиво Андріївського узвозу була мого чоловіка, тому що ви бачите тут, скільки разів він пішов на цей узвоз. І тому що будинки на узвозі дійсно виглядає як ебірне печиво. І ми думаємо, чому не робити справжній ебірне печиво, тому що це вже як узвіз є. І він розрахував весь проєкт. А тут разом загалом 40 різних будинків і теж церкви. І будемо будувати далі. Святого Миколая, Україно!